На кухні сім'ї Садляк готує обід харків'янка Анна Шитак. Жінка пече торт «Наполеон» за своїм фірмовим рецептом. Ним пригощатиме усіх жителів будинку. Розповідає, її сім'я приїхала на Тернопільщину 13 березня. Ми біжали з одною сумочкою, з котом, з бабушкою. В одній руці кот, в другій бабушка, двоє дітей. Тут вже практично місяць живеться. Не стріляють, це вже добре. А так все хорошо пока. Гуманітарку получаємо продукти з гуманітарки, ми тільки покупаємо овочі. Також у цьому домі живе родина харків'янки Олени. Жінка каже, у Тернополі знайшла роботу, а її син Максим навчається дистанційно в місцевій школі. Я все життя працюю перукарем. І коли сюди приїхали, праці ніякої не було. Але дякую також пані Світлані, допомогла мені якось влаштуватися в перукарню, тому зараз я ходжу майже так через день, так стригу чоловіків і жінок, діточок, всіх підряд, коли тако можна. Мені подобається. Ми граємо тут в Лего, тут дуже багато ігрушок. Ми малюємо дуже часто, і граємо в подвижні ігри. Прятки, там бігаємо. У мене була ідея намалювати підтримку України, що ми переможемо, з нами Бог. Власниця будинку Світлана Садляк розповідає, матраци, одяг та продукти для переселенців приносять жителі громади та волонтери. Жінка каже, від початку повномасштабної війни надає житло безкоштовно усім охочим. Тернопіль – особливе місто. Якось Тернопіль поки що не має таких гарячих уражень, і він є тільки надійним тилом і добрим затишним домом для людей, які переїхали. Ми кожен день молимося, кажемо, дякуємо Богу за те, що ми живі, за те, що ми можемо допомагати один одному. Молимося за те, щоб Україна витримала ці випробування, що прийшли на нашу землю. Леся Продоус, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.